дня! Вас вітає супермаркет насіння та наш сюжет «Антіфейк. Стоп підробка». Купуйте тільки якісне насіння в нашому супермаркеті насіння. І так, перед нами упаковка з насінням томату «Полонез F1» голландської компанії «Biozaden». Упаковка була змінена 2 роки по тому, і зараз тільки такі упаковки є на ринку. Упаковка зроблена з якісного матеріалу, який захищає насіння від пошкоджень. І так, на упаковці обов'язково має бути логотип компанії, номер лоту, кількість насіння в упаковці, в даному випадку 5 грам, маса 1000 насінин, назва гібриду, далі назва культури, далі чим оброблено, далі інформація про те, як потрібно використовувати і упаковку, і насіння, строки, до яких можна використовувати дане насіння, коли воно було упаковано. Та далі важна інформація про насіння, упаковку і виробника. Я зараз відкрию упаковку, і ми з вами побачимо, як виглядає насіння томату «Полонез» голландської компанії «Biozaden». Трошечки розсипалося, нічого страшного. І так, як ми бачимо, насіння оброблене, пофарбоване в зелений колір. Це колір компанії «Bio». Дякую за вашу увагу. Купуйте насіння в нашому супермаркеті. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.